У пана Леоніда подвійне свято. Нині у нього народився син, а сам чоловік отримав право на нову роботу. Служитиме чоловік у Хмельницькому. Хочеться людей рятувати. Рятувати людей від надзвичайних ситуацій. Служити народу України. У нас був місяць навчання, 3 тижні якби начитки і тиждень практики. На практиці, мабуть, вже було більш-менш так краще пізнавати автомобіль, автоцистерну, насос, все там, нюанси різні, несення караульної служби. Для навчання майбутніх водіїв пожежних у пункті навчання є спеціально відведений майданчик та тренувальне авто. На тренувальному майданчику є місця, які облаштоване пожежне водоймище, облаштований пожежний гідрант, де вони практично можуть проводити забір води з цих перелічених категорій, також подавати воду на умовну пожежу. Випробовування уявним вогнем за цей місяць подолали 28 майбутніх кермувальників пожежних машин. Загальному група набрала 9,7 бала по 12-бальній шкалі. Аби потрапити на службу до рятувальників, чоловіки подавали свої заявки. У кого була відкрита категорія С, на водіння транспортних засобів направляли на навчання до Хмельницького. До прикладу, пан Андрій – колишній даївець. Шепетівський звод, ІДПС дає, з обслуговування стаціонару, посту номер 3. А у нас служба завжди цікава, інтересна по-своєму. В кожній службі є свої, як той казав, свої плюси, свої мінуси. Але обично завжди тут плюси, тому що щось навчається нового. Тепер службу вже у рядах рятувальників чоловік нестиме у Нітішині. До речі, здобували нову спеціалізацію водії пожежних машин практично зі всієї області. Тепер на новоспечених водіїв чекатиме місячне стажування. А тоді, після офіційного представлення, рятувальники приступлять до самостійної роботи. Наталка Бахамент, Євгеній Шангін, новини телеканал ТВ8+.